Позвони дітям, скажи, щоб сьогодні почитали, бо я їм не куплю морозива, добре? Так, вінничанка Марія Волкова спілкується зі своїми рідними вже майже 4 місяці. До Туреччини, розповідає, поїхала, аби презентувати міжнародну програму з розвитку дитини. Під час відрядження, каже, виділила 2 дні, щоб купити подарунки дітям. Купила, але досі їх не віддала. Через коронавірус їй довелося залишитися. Без справи, додає, сидіти не змогла, тож організувала міжнародну онлайн-роботу. Перше, за що ми взялися з колегами арт-простору Фріленд, це за наш фестиваль «Крізь себе», який ми планували провести наживо в педагогічному університеті. Ми його повністю переформатували онлайн. Ми підготували марафон, 8 зустрічей для батьків та фахівців, які працюють з дітьми. З самого початку карантину Балканська асоціація психодрами, соціодрами та групової терапії запросила проводити групи підтримки, які проводилися в 5 країнах, 5 мовами світу. І в Україні набралося найбільша кількість людей. У марафоні беруть участь близько 100 людей із різних країн світу. Він безкоштовний. Проводять його за підтримки норвезьких фондів. Долучитися до нього може будь-хто. Можу запросити також приєднатися в п'ятниці з 6 до 8 на такі психологічні групи підтримки для розгрузки. Коли стався спалах коронавірусу у консульстві, Марії порадили купувати квитки на 17 березня. Тоді їх уже не було. Зареєструвалася в системі «Друг», яка мала б інформувати українців про повернення додому. Але того ж таки 17 березня зателефонувала на гарячу лінію консульства. Там сказали, літак з українцями вже вилетів. Тоді Марія взяла квиток до Молдови з надією, що там кордони ще відкриті, але марно. Нині вінничанка перебуває в містечку Чам'юва поблизу Анталії в приватному будинку, який надала в користування сім'я колеги. Повернутися в Україну можливість є, а от чи безпечно, це говорить Марія. В Стамбулі нині, за офіційними даними, на коронавірус хворіє понад 181 тисяча людей. Ситуація по коронавірусу в Туреччині жахає, оскільки захворюваність виросла в 3 рази. Для людей похилого віку до сих пір є комендантська година. Можливість виїхати є, це паром до Чорноморська, але на початку це були умови, що ми маємо залишитися в санаторії на самоізоляції. Я знаходилася в місті за 12 годин від парому. Потрібно було перетнути 7 міст, які між собою на той момент закриті. Цей центр розвитку дітей і молоді майбутнього «Аліса», що на вулиці Київській у Вінниці, Марія відкрила 8 років тому. Сьогодні він працює, але в обмеженому режимі. Кабінет психолога порожній, поки Марії немає, усім завідує мама Алла Білоус. У центрі дітей навчає образотворчому мистецтву. У нас усіх був стрес, але ми так подумали, що 2 тижні – то нічого страшного. От, потім був другий стрес, коли 25 березня оголосили, що продовжують ще на місяць. Але тоді вона вже визначилась, да, де буде жити. Ми весь час на зв'язку. Вдома на Марію Волкову чекають донька Ліза і син Кирил. Ось Ліза весною. Це ми ходили, отут вони є. Це вже карантин, до речі. Дуже чудово. Авіасполучення з Україною. Туреччина відкриває з липня. Марія каже, найперше, що зробить по приїзді додому, поцілує і обійме дітей. Ірина Кухода, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниця.